В Україну хлинули іномарки з пробігом. У червні на українському ринку первинних реєстрацій було зафіксовано близько 5-2 тисяч іномарок з пробігом. Цей показник в 23 рази перевищує результат липня минулого року, повідомляє галузева асоціація «Укравтопром». Найпопулярнішою маркою серед імпортних автомобілів стала «Renault». 973 машини. Такими показниками французи змістили на другу сходинку рейтингу лідера червня – Volkswagen, 917 машин. Третє місце стабільно займає чеська Skoda, 632 автомобілі. Четвертий рядок за німецьким Opel, 418 машин. П'ятірку лідерів п'ятий місяць поспіль замикає японський Nissan, 289 машин. Варто відзначити, що у всіх перелічених марок, крім Nissan, первинні реєстрації старих автомобілів значно перевищують результати продажів нових автомобілів. Раніше повідомлялося про те, що в Україні зросли продажі нових автомобілів. За матеріалами сайту news.gr.com.